Час змінюється і диктує нові тенденції. У нашу еру модно бути стильним. Тепер без іміджу ну просто нікуди. Стиль потрібен не лише окремим особистостям. Так сталося, що один із лейтмотивів життя – телебачення, а кожен канал витримує жорстку конкуренцію. Тому у цій сфері створити імідж – півсправи до завоювання уваги глядача. Каждый канал борется за имидж, да, свой имидж. Так вот, наверное, он задумывается уже, что имидж канала – это львиная доля имиджа его ведущих. Это публичная профессия, публичные люди. То есть, ну, от того, как выглядит журналист, так будет судить о канале, на котором он работает. Лицо телевизионного ведущего, лицо человека, который работает на телевидении, это вообще довольно-таки сложный вопрос, потому что он должен все, что у него в душе, тяжелого, сумрачного, неприятного, то есть серые будни, какие-то семейные неурядицы, он должен в себе это закрыть, и он должен с сияющим лицом выйти к своему зрителю. Зритель этого не должен видеть никогда. Потому что и тогда человек, глядячи, скажет, если у него сияет такое, так же так сияет лицо, если он так сияет, значит, и я должен так сиять. То есть он в данном случае является собой примером светильника. Вот. И это, конечно, довольно-таки трудно. Это требует особого мужества, напряжения внутреннего, постоянной работы над собой и внутренней культуры. Так виникла ідея проєкту «Обличчя каналу». Напередодні свята телебачення, радіо та зв'язку ведучих та працівників технічних служб ВДТ-6 відірвали від їхніх звичних справ і поставили перед фотокамерою у студії «Фотофайн». Там виявилось, що журналісти, які мають серйозний екранний образ, в житті часто зовсім навпаки – жартівливі, артистичні і навіть кумедні. Одні у світлі спалаху і вогнів почувалися звично і комфортно, а інші відчули, що народилися не для портрету. І команда «Завмри» була для них чи не найскладнішою. Дещо незручно і, чесно кажучи, якось незвично. Ну, але все ж таки. Ну, сподобалося позувати, різні приймати? Це не моє. Це не моє. По-перше, я довго не можу сидіти на одному місці. Я дуже рухлива сама по собі. А по-друге, напевно, емоції все-таки я звикла стримувати трошки. Коли посміхатися, тут, коли сидиш в фотомоделі, себе відчуваєш, потрібно посміхатися, можливо, тоді, коли я не маю такого наміру. Це була перша моя фотосесія в моєму житті. Але ти знаєш, прекрасний фотограф, прекрасні стилісти, прекрасна атмосфера і... Ти знаєш, тим і цікава професія журналіста, що ми завжди зустрічаємось з новими людьми, це нові пригоди, це нові якісь події у житті. Ми ж привикли під лампами стояти, гарні вибирати ракурси. Так це не дивина для мене була. Пан фотограф оцінив публіку та зізнався, що фото на пам'ять для нього то зазвичай робота, але в першу чергу творчість. І телевізійники це відчули. Повільний підйом голови, дубль перший, другий, посмішка, спинкому в кішка, звабливий погляд. Ну, во-первых, я вижу, что это люди и подготовленная публика, то есть люди, которые связаны каким-то образом съемки, они привыкшие к камере, они работают раскованно, очень легко работать с ними, интересно, и, конечно, с такой публикой можно что-то придумать, поэкспериментировать и повеселиться. Тут кожен намагався максимально взяти участь у проєкті. Допоки одним професіонали імідж-центру «Б'юті» допомагали готуватись до соло у світлі ліхтарів, інші вже вимальовували фігури на подіумі. А була ще одна когорта таких собі весельчаків, які чи то допомагали, а чи заважали працювати маестро. Але він, здається, на те не надто зважав. Здесь чувствуется слаженный коллектив, в котором есть атмосфера. И, допустим, отсекать и разрывать каждого не хотелось бы, потому что это заковывает вот именно этот коллектив. Если бы это был разрозненный коллектив, то, конечно, я бы всех выставил за дверь и персонально работал с каждым. Нам те полестило, бо існує думка, що творчий колектив – це загадка зі своїми складностями у розв'язанні. От мені, наприклад, гораздо легше працювати з політиками, навіть крупного рангу, наприклад, навіть з президентом країни, ніж, наприклад, з телеведучими. От я зовсім недавно робив фотосесію 5-му каналу, і ви знаєте, настільки трудно, кожна особистість, кожен хоче виглядати особливо, і він вважає, що він тобі не довіряє як майстеру, і він вважає, що він сам навіть краще знає, як він має виглядати в кадрі.
Що ж, творчий колектив творчий в усьому. І зірка телебачення повинна світити не лише на екрані. Соціальний статус таки накладає свій відбиток. Будь-то ведуча чи генеральний директор телерадіокомпанії. А якщо вона ще чарівна жінка, як поєднати жіночність і суворість, вимогливість і доброту? Моє життєве кредо було завжди таке. Поступай з людьми так, якби ти хотіла, щоб поступили з тобою. І я намагаюся це все своє життя, намагаюся притримуватись цього принципу. Я не кажу, що все дуже виходить, що там все дуже стерильно, абсолютно ні. Інколи бувають такі напруження, бувають якісь зриви, але я дуже намагаюся весь час себе тримати в руках, весь час контролювати, тому що я завжди от саме дбаючи про свій імідж. Хоч поняття іміджу широко вживати стали нещодавно, за кадром воно існує уже давно. Свій образ має кожен, але людина з екрану просто зобов'язана нести стиль. Що ж, фото вийшли щонайкращі, емоції – щонайпозитивніші. Кожен залишився задоволений, але усі разом прийшли до думки, що імідж – то супер. Але усі крапки у образі журналіста, як і будь-кого іншого, розставляє результат роботи.